За останній рік в Україні відкрилося кілька бізнес-інкубаторів і венчурних компаній, орієнтованих на вирощення або розвиток IT-стартапів. Це інфраструктура для покоління людей, які роблять кар'єру в інтернеті, тут же живуть і тут же будують бізнес. В Україні вже з'явилося перше покоління стартаперів, що заробили ім'я та статки на інформаційних технологіях. 10 найкращих та найдієвіших стартапів вітчизняних IT-підприємців висвітлює тижневик «Інвестгазета». Бізнес на міні-готелях досить актуальний в Україні. Хоча чемпіонат Європи з футболу і дав поштовх розвитку ринку, його ніша заповнена лише на 60%. Існуючі гравці ринку завойовують клієнтів вигідним розташуванням, нестандартною архітектурою та дизайном, додатковим сервісом і умовами. На що і скільки саме вкласти коштів, строк окупності та рентабельність міні-готельного бізнесу, описує діловий журнал підприємців «Статус». Коментар редактора рубрики «Бізнес-клімат» Ольги Кущій. Украина развивается в направлении туристического бизнеса, на это делают ставку и власти, и, в принципе, само расположение страны как транзитный путь между Европой и между Западом и Востоком. Незважаючи на те, що потреба у хмелі в українських пивоварних компаній становить близько 7 тисяч тонн на рік, пивовари місцевий хміль не шанують. Щороку площі для вирощування ароматних шишок та їхній валовий збір скорочуються. Невелика Чехія розводить у десятки разів більше хмелю, ніж Україна. Як чеським хмелярам, котрих держава так само не балує підтримкою, вдається триматися у четвірці хмільних держав світу, дізнавались журналісти газети «Бізнес». У Байдарській долині в Криму успішно дебютував пленерний проект – виставка арт-об'єктів під відкритим небом. Прямий економічний ефект такого заходу мізерний, однак пленер створює рекламу того місця, в якому він проводиться. І така реклама більш ефективна, ніж звичайний телесюжет. Що необхідно для створення мистецького раю «Край неба» та що принесе така ідея – на шпальтах українського ділового журналу «Експерт».